У Черкасах в одному з коледжів міста двоє студентів планували масовий розстріл. 18-річні юнаки надивилися фільмів про теракти і вирішили втілити страшний сценарій у життя. Трагедії запобігли співробітники СБУ. Студенти через соцмережі, зокрема через заборонену в Україні ВКонтакті, розповіли про свої наміри масового розстрілу одногрупників, а також закликали інших приєднуватись до них. Під час обшуків за місцем проживання правоохоронці вилучили два пістолети, комп'ютерну техніку та мобільні телефони із доказами протиправної діяльності. Вилучені предмети направлено на експертизу.